Привіт, друзі! Як завжди, у цій порі цікава розмова з важливими людьми або важлива з цікавими. Ну і я вирішив на цьому тижні, що зрештою, хто може краще розказати про ситуацію, ніж колеги-журналісти? Ніхто. Тому будуть журналісти, друзі. І сьогодні нашим гостем стане людина, яка вже багато разів в цій студії була, сподіваюся, що і буде, шеф-редактор видання «Головком», одного з провідних українських інтернет-видань, Віктор Шлінчак. Добрий день, пане Вікторе. Вітаю, Богдане. Прийшов час перемивати знову кісточки. Так, нарешті. Це просто, що ще залишається робити двом, коли пана Віктора дивишся, не скажеш, що старого, на мене якраз норм, двом, хоча насправді він більш досвідчений журналіст набагато, ніж я, так от, що робити двом старим? Цинікам. Я хотів там опять от медіаповії, я не буду, бо опять потім виріжуть, скажуть, ви розумієте. Ладно, менше з тим. Не будемо дарувати телеграм-помийкам радості, вирізати якусь і робити вигляд, що це цікаво. Добре. Дуже багато насправді до вас питань. Я от думаю, давайте розпочнемо з вашої оцінки. Дивіться, тобто ясна справа, що у нас дуже серйозна ситуація в енергетиці. Понятно, що ми тут всі різко стали експертами з енергетики, всі раптом стали розбиратися в турбінах, кіловатах, лепах. І от це от все. Це, звісно, дуже смішно за цим споглядати, але менше з тим. Навіть не говорячи про те, що і у вас, у мене є своїх інсайдів достатньо, але навіть із того, що публічно говориться, ясна ситуація достатньо вкрай серйозна, я би так сказав. Знову ж таки, при цьому не треба перебільшувати, кричати, що все, катастрофа, всі помруть. Тобто в якийсь момент, якщо лягає система, це не означає, що все, всі померли. Ні, її треба відновлювати, на це може піти певний час, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 днів. Мені казали, що найкатастрофічніший сценарій – це 10 днів, це означає, що там, Хіросіма і Нагасакі майже буде, таке навряд чи буде. Тому таке, наскільки вся ця історія може дійсно вплинути на уже військово-політичну ситуацію? Тобто ясно, що з побутової точки зору дерьмовенько всім, це очевидно, окей, друзі, як є. А наскільки це може вплинути на військово-політичну ситуацію, на все. От всі фактори, як вам це здається? Мені здається, що вже деякі такі проблискові маячки ми вже мали. Минулому тижні. Це про Одесу там в Одесі бунт кількох будинків, які вийшли на масштаб? Вулицю. Масштабу немає. Але, власне, я думаю, що на похожі речі будуть в Росії звертати увагу, звичайно, і їх, можливо, навіть інспірувати. Давайте не забувати, що все одно інформаційні ДРГ на території України до цього часу працюють. До цього часу працюють оці помийки телеграм-каналів. До цього часу працюють певні сайти, які в тому числі заборонені, але вони час від часу все одно так тихенько пропихують ту повістку дня, яка починає балансуватися і чи корелюватися з тим, що пишуть російські видання. Тому, в принципі, я думаю, що в Росії дуже зацікавлені в тому, щоб почати гойдати ситуацію саме з енергетикою. Власне, на цей розрахунок російської влади, тому що вони хочуть погасити повністю столицю, обласні міста і, власне, викликати ту ситуацію, коли люди почнуть висловлювати невдоволення. Поки що я бачу, що невдоволення висловлюють сусіди сусідам. Чому у одних горить вікно, а в інших ні? Я більше того скажу. Я знаю купу випадків, коли реально, без жартів, люди йдуть, пишуть кляузи, що таке, чому їх не виключають, і потім бігають, співробітники ДТЕК, перемикають щось там, щоб, їх вимикали. Я думаю, що для українського суспільства, яке повинно демонструвати в даному випадку свою виваженість, оцей феномен – це абсолютно мінусовка така, на якій можуть дійсно зіграти різні сили, але це точно буде не на користь України. Просто розумієте, якщо вже на то пішло, якщо чесно, я не буду там казати, опять мене в ейджизм його там звинуватять, скажуть, що я ейджист, я ж просто більш-менш уявляю цей контингент громадян, які це роблять, розумієте? Тобто це як би так правильно сказати, совки, давайте речі називати своїми іменами. Тобто, вибачте, я не можу собі, у мене там теж були там моменти, коли там, ти бачиш, яку цей дом не вимикають. А потім ти просто починаєш думати, твою дивізію, там же пожежка поруч.
Ну, все очевидно, да? Лінія пожежна йде, понятно, ну не вирубають. А чому, наприклад, там не вимикають? А, ну там же ж роддом, ну теж понятно, чому не вимикають. Але яка-то там ейджизм, бабуся така, знаєте, от, кандова, ах ти сволоч, і пише. От, ну, якби, і, але наскільки це от, може дійсно по-справжньому, ну вже дивіться, оці протести в Одесі, я окей, мої стріми там на цензурі, це нерелевантна історія, але, ну, от 99,9999 людей сказали, що, блін, да ми б їх закопали, якби спробували вийти на, ну, тобто ви взагалі барзєлі, що ви робите взагалі? Тобто люди, ну, тобто я про що взагалі мова? Я думаю, що все-таки переважна більшість людей розуміють, от той заклик без світла, але без вас, це все-таки правильний, як на мене, посил. І якщо ми гордимося цим закликом, то 100% треба, стипивши зуби, все-таки пережити цю зиму. Ніхто не казав, що ця зима буде легка. Всі більше того, всі попереджали. І зараз навпаки, і інша ситуація, коли там представники влади, навіть київської влади, виходять і кажуть, люди, може бути жопа. Давайте речі. Непроста ситуація. Да. І люди починають казати, та що ви нас залякуєте? Тобто спочатку, коли закидали владі, що чому ви нас не попереджали, що буде наступ на Київ, а зараз, значить, коли влада каже, що ну, може бути будь-що, кажуть, ну не треба нас залякувати, то вже визначтеся нарешті. Та безумовно, просто я маю на увазі, ну дивіться, ну, скажімо так, є якісь економічні речі, це очевидно. Я, ну, хай мене зараз будуть кидати тапками, але чесно, при всій повазі, ну, можна пару діб пожити без світла, там, особливо, якщо ви там більш-менш подумали про газові горілки, павербанки там, і все решта. Ну, ми з вами перед програмою говорили про цифри. Так. На початок квітня в Києві залишалось 700 тисяч осіб. Станом на 1 листопада в Київ повернулося дуже багато людей. Зараз на 1 листопада було 3 мільйони 100 тисяч, а станом на 15 листопада 3 мільйони 500 тисяч. Тобто ще 400 приїхало. Ще приїхало. Це при тому, що до війни було 4 мільйони 200. Десь от середня цифра коливалася. Ну, от тобто майже всі, ну не всі, ну не всі. Я думаю, що тут все-таки є певна кількість людей, які переселенці. За різними оцінками, це 200-300 тисяч людей. Але і серед них вже є ті, які починають повертатися в ті міста, з яких вони виїхали. В той самий Херсон навіть повертаються, в Харків повертаються, знають дуже багато людей. І в мене є знайома, яка працює там в дитячому садку, от вона каже, що десь близько 30% дітей, які привели от влітку, а це відповідно переселенці були, вони зараз повертаються додому. Цікаво. Ну, і от, розумієте, ну, тобто, ми всі бачимо, от якщо вже давайте цю тему підсумуємо, з приводу того, чи вдасться Росії це використати як фактор. Тобто, ну, це вже новий мема з приводу, що нема там сечі, терпітиці, борошна і так далі. Там. Часто йдуть роки, а тупа російська ботня продовжує користуватися Google Chrome. Верні, нічого поганого в Google Translate нема, просто ці дебіли не розуміють, що деякі слова, вони ж по-іншому трошки перекладаються, ідіоми і так далі. Ну і слава Богу, що вони тупі. Але от якщо повертатись до питання світла і от знову ж таки одеських подій, там дуже чітко зразу видно наброс, от, ну, це ж видно, причому вони реально ж працюють дуже тупо, так, знаєте, з істерикою там, типа, от. І кілька меседжів, перше, що значить, проклята влада продає електрику за кордон, раз. По-друге, що во Львові все сіяє, та в Одесі, значить, потерпає. Що там вони ще розказують? Ну і що погана влада, коротше, да. І от це от все. Ну, так от, як вам здається, чи все-таки, хто може стати, скажімо так, ну, полем... На чолі цього руху? Ну, не на чолі, руху. А от стати, знаєте, от родючим шаром для того, щоб це гівно там виросло, от, якщо виросте. От ви розумієте, от в мене є відчуття, що зараз в цьому середовищі точно буде важко знайти якогось лідера, тому що його, то йому точно наб'ють, вибачте, морду. Я сподіваюся, його СБУ арештує одразу, без розмов. Ну, я думаю, що перед цим, як його арештує СБУ, то йому все-таки натовчуть морду. А потім ще і СБУ натовчуть. А потім хай СБУ. Насправді, те саме чекали всі від Служби безпеки України сьогодні вранці. Зараз ми про це окремо поговоримо. А як щодо антивакцинаторів?
Бо якщо ми згадаємо, хто такий Кирюшенька Стрімоусов, і згадаємо його партнера, як цього ублюдка, Остапа Стахіва, який зараз продовжує гастролювати Україну, і там він уже все це несеться. Про те, що не треба перевірок, я вас тут всіх ну от це все я думаю, вони будуть качати. Я не виключаю цього, але давайте згадаємо, чим закінчив Стрімоусов. І я думаю, що для багатьох все-таки його смерть може стати таким стоп-краном. До речі, коли ми вже заговорили про так званих колаборантів, то насправді у мене є дуже велике питання, чи винесе керівництво «Слуги народу» постанову і проект закону про заборону ОПЗЖ в парламенті і постанову, урядову, до речі, постанову про те, щоб були відкликані всі депутати на місцевому рівні, які представляють заборонені партії. Наскільки мені відомо, керівництво «Слуги народу» дуже гальмує от винесення цього в парламентську залу. Більше того, вже навіть деякі народні депутати скликають позачергове засідання, аби все-таки ці питання були включені в порядок денний. А чому? Що... Ну, давайте я пограю в ідіота ну, давайте, і неупередженість. Давай, я спитаю, давайте. Як же так? Невже? Це ж, ну як же? Ну не може ж такого бути, пане Вікторе. Чому звичайно. Таке? Ну, це при тому, що певна частина фракції ОПЗЖ перебуває і так за кордоном. Ми прекрасно батальйон розуміємо. Монако, да. Так, батальйони Монако, і я думаю, що ми батальйони Відень і так далі. А з іншої сторони, владі ж треба костелі, на які вона може опиратися. Тобто я думаю, що це дуже проста історія, дуже відкрита історія. Владі, наприклад, перед узгодженням бюджету чи затвердженням бюджету потрібно було показати от монолітність, кількість голосів і так далі. І через те голова комітету, який, власне, займається місцевим самоврядуванням Кличко, навіть не скликав комітет, щоб вони навіть піднімали це питання. Причому це він не скликав його, мабуть, місяців півтора. Нема сечі терпіти ці пекельні борошна, чесно кажучи. 100%. Мені цікаво, наскільки квартир там мама Кличка ще збагатіє в наступному році. Подивимося по декларації. Окей, ну там, правда, я чув такі аргументи, а що робити з тим, що, наприклад, тут є тут класичний казус Геннадія Мінаєва імені колишнього мера Сум. Тобто в мене підпис десь і підпис десь, колізія. Тобто в чому суть? Це, ну, мені нормальні, до речі, правники пояснили, що окей, можна зараз забрати, наприклад, мандати у всіх ОПЗЖшників, які... Можна. Але проблема в тому, що вони, по-перше, є там, хрін би собі з ним, да, але тоді, виходить, на їх місце мають зайти наступні по списку. Ні, там прописана процедура, коли військова адміністрація, де-факто там, де є більшість, перебирає на себе повноваження. А в Верховній Раді? В Верховній Раді ніхто. Тобто просто порожнеча? Просто порожнеча. Ну, власне, «Слуга народу» постійно розказувала, що вони хочуть зменшити кількість депутатів до 300. Ну, от зараз є прекрасна можливість продемонструвати, як може працювати Верховна Рада з 370 депутатами. Думаю, прекрасно вона може працювати. І все ж таки, от давайте з політичної точки зору. Ну, це ж дуже вигідно було би для, скажімо так, президента показати, що він бореться з російською загрозою, що, от, значить, знову ж таки, продовжує свій незламний курс, от Медведчука. Так от, собственно, і ОПЗЖ. То в чому ж проблема? Пане Вікторе, не дивіться на мене. Я ж кажу, я зараз пробую грати в неупередженість, там, типа, я ж це його там ведучий. Я ж не можу. Слухайте, от, за три роки, поки так звана нова влада прийшла до влади, вибачте за тавтологію, зростання, в тому числі економічних інтересів фракції ОПЗЖ і з фракції «Слуги народу», на жаль, відбулося дуже стрімко. Біда. І тут багато інших ще моментів можна згадати, і історії з Довженко-центром, і багато чого решта. Власне, до речі, історія з Довженко-центром – це якраз от сигнал повинний бути для влади. От ви хочете щось проштовхнути от таким нахрапом, а у нас ще ж є одна історія, про яку ми можемо теж поговорити. Прошу. Про призначення Гуцайта, ставленика Бубки, регіонала колишнього, отявленого, як я вважаю, ватника, на голову МОК
голову Національного олімпійського комітету, так. І якщо ви вчора дивилися, там список хтось уже проаналізував. Там кожна друга людина – це представник або ОПЗЖ, або партії регіонів. Ну от я тепер розумію, з якої площадки вони будуть стартувати, власне. Тільки я, вибачте, виправлю вас, не кожна друга, а кожна перша. Кожна перша. Там реально інших нема просто. От просто ні, нема. Там в списку є і розбавлені там люди, спортсмени, достойні спортсмени, але при цьому... Ну, вон, ви бачили, Жан Беленюк подав відставку, сказав, що він не збирається. Ну, там Андрій Шевченко подав, да. Беленюк. Ну, і ще крім цього, ще там є, я думаю, що як мінімум 2-3 десятки, до яких немає питань. Угу. Але на фоні от цього загального, вибачте, звіздяця, то виглядає, що це сховище дійсно, от коли як раніше, знаєте, відправляли на пенсію в РНБО, угу. То зараз відправляють, очевидно, в Національний олімпійський комітет. Це чудово. Я, звичайно, розумію, що, в принципі, це, може, секрет полішинеля для тих, хто не слідкує за українським спортом, а я відкрию вам секрет, друзі, що український спорт в полоні ригів знаходиться ще там з кінця 90-х років, і нічого, власне, не міняється, просто, що мені цікаво, а чому би зараз владі не вирішити це питання? Ну, я розумію, що там зростання і так далі, але, ну, а для чого їм ці люди потрібні? Чого їх, ну, давайте я тоді вже прямо гранично-цинічно скажу, чого їх не роздіють там, не подерібаніть? Ну, почнемо з того, що Національний олімпійський комітет – це не державна структура, це все-таки громадська організація. Нічого СБУ є. Тобто, де-факто, ну, влада якби ні до чого. Ну, я розумію це. Але коли влада, умовно кажучи, делегує міністра молоді і спорту, делегує очолити Національний олімпійський комітет, тут уже влада стає до чогось. Угу. І, власне, коли вже міністр нинішній має такі дуже теплі зв'язки із Андрієм Єрмаком, і з певними людьми, забудовниками київськими, то я думаю, що от замість того, щоб позбавлятися от якогось такого поганого бекграунду, ну поки влада просто підігріває от суспільство до того, щоб воно з якимись, ну, з якоюсь реакцією виходило. Ну от і це при тому, що я нагадаю, виходити якраз таки не можна в жодному разі, друзі. Ми маємо все це відкласти до кінця війни. Ми маємо розуміти, що ми не можемо собі дозволити повторити помилки столітньої давнини. Тільки я не розумію, для чого провокувати оці речі, особливо на тлі те, про чого ми розпочали питання. Тобто, вибачте, але ну там хоч об'єктивно, це ж не ми винні в тому, що нам ТЕЦ побили. Богдане, дивіться, от я дуже добре пам'ятаю 14-й рік, Майдан, так. Оголошення виборів нового президента, оголошення там потім парламентських виборів. Тобто десь півтора року колишні регіонали, вони ходили взагалі тишком-нишком, щоб на них взагалі не звертали увагу. Зараз фактично от війна іде, всі прекрасно розуміють, яка ситуація. І в цей час ніхто абсолютно не заморочується. Щоб вони ходили, нормально себе почували в парламенті, виступали, вже їх вже повертають на деякі телеканали в єдиний марафон і так далі. Тобто людей починають просто легітимізувати на порожньому місці. Для чого це робиться, я не розумію, тому що з логічної точки зору, як ви правильно сказали, для Зеленського, який зараз може продемонструвати патріотично налаштованому населенню, що він от такий патріот, то вигнати там ОПЗЖшників із Верховної Ради, ну це було б... Картина навпаки. Вигнання ОПЗЖшників з Верховної Ради. Я прям... Красиво. Ще й Паяркова запросить написати картину. Уявіть собі, який був мізальянса. Извиніть, як вирвалося. Ну, пан Віктор оцінив, я сподіваюся, жарт. Подвійний жарт, я би сказав в цьому випадку. Ну окей, менше з тим. Добре, давайте тепер до цієї теми, про яку ви згадали. Але от з іншого боку, ми бачимо, сьогодні відбулася подія. Ну, поки що нічого такого насправді, тому що давайте так. От коли буде вирок суду, ну хоча б підозра, тоді ми про це поговоримо. Але все-таки, чесно, я цієї новини чекав так року з 95-го, коли я вперше прийшов в історичну бібліотеку в Лаврі. Обшук СБУ в Києво-Печерській лаврі, а також в одних з найбільш мракобісних МПЦ-шних, як би так сказати, багадільнях
в Рівне. Ну, Рівне Сарни, тобто, на жаль, Волинь – це прям заповідник москальських попів. Так от, обшуки СБУ, там фоточка от таких очей Паші Мерседеса вперше в житті, коли таке. Це що, це пан Малюк хоче позбутися приставки ВО, чи це дійсно нарешті? Хоча ми ж згадаємо, СБУ реально у нас зараз дійсно взялося, здається, за них. Там і Анафан, там той. Може ми нарешті зрозуміли, що пора всю цю МПшну... Окей, не буду матюкатися в ефірі. МПшників нарешті загнати за цугундер, чи от що це, як вам здається? Давайте почнемо з того, що кілька місяців тому якраз СБУ звинувачували в тому, що вони нібито покривали... Я от прямо в кожному другому ефірі це робив. Покривали московський патріархат. Більше того, Іван Баканов. А куди їх відходить? До лаври. Да. Так от, насправді всіх сьогодні здав глава прес-служби президента Путіна Пісков. Так, він, дощо він визнав, він сказав, якого біса ви прийшли до російської церкви. От. Тобто він визнав таким чином, що церква – це є російська, і що ця церква є власне агентом. Ні, абсолютно. Я думаю, що на підставі цього... цієї заяви можна робити звинувачення, пряме звинувачення, оце про що ви говорили. Слідчі СБУ. Я знаю, друзі, ви ж дивитесь мої ефіри там. Так от вам розумна людина дає хорошу пораду. Скористайтесь, друзі, скористайтесь. Ну, а якщо без жартів, тобто пан Малюк хоче реально стати головою СБУ, я в цьому не маю сумнів. Я думаю, так. І ви думаєте, це його позиція, чи це не його позиція, чи що це? А ми це побачимо. Ми зараз побачимо, чим все це закінчиться. Тому що якщо це закінчиться тим, що почнуть спускати на гальма, а Паша Мерседес, як ви кажете, буде дзвонити, обривати телефони Офісу Президента, якомусь там Трофімову, який, попри те, що був звільнений з посади, все одно десь там ошивається в районі Офісу Президента, я думаю, що після цього буде зрозуміло, яка буде реакція у президента Зеленського. Якщо він це підтримує, то я думаю, що в сьогоднішньому, на максимум завтрашньому зверненні, він про це обмовиться. Якщо він це не підтримує, то тіжда благодать може наступити, і це все буде спущено просто на гальму. А пан Малюк ніколи тоді не стане головою Служби безпеки. Цікава історія, звісно. Ну, все одно, мені цікаво, ну, знаєте, насправді це дуже серйозний політичний крок. І я розумію, що всі влади його дуже боялися робити. І тут, не дивлячись ні на що, це просто, я не знаю, перше відкриваєш зранку і бачиш, СБУ шманає лавру. І ти думаєш, є Бог. Нарешті. Є Бог. Це те, Боже, Бог і справедливість. Боже, наконець-то. Тому тут все одно дякую хоча б за 15 хвилин торжества, а потім ти прокидаєшся і в тобі вмикається внутрішній зрадофіл. От те, що пан Віктор сказав, і ще більше, і думаєш, та ніхрена не буде, це ж ти. Але було певні, кілька хвилин було дуже приємно, прям взагалі так приємно. Якби там ще їх морди в пол, отак от викидали в автобус. Ви знаєте, ну це ж, я думаю, що це не інсайд, в принципі, про це всі знають, що попи із лаври, вони для декого із великих бізнесменів, в тому числі і з київських, для представників влади вони були третейськими суддями. Коли садили за стіл переговорів і от платили їм за те, що вони були посередниками, і причому платили немаленькі гроші. Бляха-муха. То Богдане, ну не робіть такі великі очі, ви про це самі все прекрасно знаєте. Ну, я ж неупереджений ведучий, я ні про що не знаю, я просто задаю питання, друзі. А то ще там якась спілка журналістів обідеться, ну ви розумієте. Я вважаю, що з точки зору ведення бізнесу, Лавра – це один із найбільших бізнес-комплексів в місті Києва. Тому що стільки грошей, які оберталися навколо Лаври, я не кажу, що в Лаврі самі. Хоча не виключено, що в СБУ там зараз цікаво було б, чи відкрили ті сейфи, які стоять у кабінеті намісника. Києво-Печерський Лавра-Плаза, там чи якось так треба було назвати. Приблизно. Ні, ну я просто, чесно кажучи, тут в мене взагалі, от знову ж таки питання,
Тут, коли тут в цій студії сидів Владика Євстратій, і ну от коли вже 5 місяців, як цей орган у нас називається, вже не Держкомнацрелігія, а цей от як там, агенція агентство з питань, там, там ля-ля та поля, релігії, там от це всі фігні. Так, а голова, до речі, цього агентства нещодавно заявила про те, що не треба висвітляти російську церкву з лавр. От я ж про що і кажу, вони не дають просто ПЦУ просто зареєструвати хоча б свою церкву на території Києво-Печерської лаври. Я просто не розумію, на якій підставі це відбувається, чому взагалі. Хто сказав, що там мають сидіти московські попи? Я просто не можу зрозуміти навіть, хто. Ну, просто росіяни до цього часу не знають, що все-таки Києво-Печерська лавра була набагато раніше, ніж створена була російська церква. А про Москву я вже не говорю. Якщо я не помиляюсь, в 1051 році була побудована. Да. Тоді ще, по-моєму, болота ці були не висушені, на яких стоїть Москва. Чвакали. Да, в очікуванні. Ну, добре. Окей, пропоную от ще такі кілька моментів, повертаючись до питання, ну, не стільки там, можливо, блекауту, бо це ну, не ми з вами маємо обговорювати. То, з іншого боку, мене теж, знаєте, от радує, коли виходить, наприклад, директор ДТЕК і каже, ребята, все валіте. Типа, от, до речі, це, от, як вам взагалі комунікація влади в цьому питанні? От ви дуже цікаво сказали, де, що з одного боку у нас там народ кричав, що ви там, типа, мовчите, нічого не кажете, тепер кричіть, не пугайте нас. А в цілому, от як вам, з точки зору енергетики, ви з точки зору влади, нормально комунікуєте це питання? От в цілому. Ну, а в нас комунікація через що відбувається? Комунікація влади звелася до виключно одного марафону. І вона вважає, що єдиний марафон – це один канал, через який вона може комунікувати з усім суспільством. Питання до суспільства, наскільки воно зараз дивиться, цей єдиний марафон. Як на мене, вже це не дивиться ніхто. Тому що і всі плюються від кількості новин і від їхньої якості. Через те, що стосується комунікації, мені здається, що ну, там, з точки зору там, Генерального штабу, ні, там питань взагалі ніяких там питань немає. Нарешті маємо класних спікерів, чітко, зрозуміло, військові коментують. Що стосується тут, ну тут питання в тому, що немає єдиного якогось спікера, кожен заявляє щось інше. А енергетики оце? Все жахливіше і жахливіше. То там вийде пан Тимченко, то вийде пан Кудрицький, то вийде... Ой, забуваю прізвище, Коваленко, здається, керівник Ясного, то той. І там... До речі, це єдиний сайт, Ясно, який зараз показує неймовірні зростання в аудиторії, тому що всі решту інформаційні сайти падають, а сайт Ясно виходить на лідерські позиції. Ну, тільки проблемка в тому, що, наприклад, ті дуже часто, знаєте, мій улюблений мем на цю тему, там, де, знаєте, от така от каляка, і підписано графік відключення електроенергії на сайті Ясно. Ну, просто я кажу, як людина, у якого будинку, от це просто, знаєте, як знущання от завжди. Тобто я розумію, що це графік, безумовно, тільки треба його рахувати от по тому, як воно відбулося. Тому що то, що на сайті, воно живе абсолютно якимось іншим життям. Погоджуюсь. Я не знаю, чому. Тобто я ж не маю нічого проти виключення. Чому то, не можете... то, що да. Ви розраховуєте, що у вас будуть по графіку відключення, ну, типу, да. Але ж є такі відключення, які не можна пояснити ні, графіком. Ні. Я ж не про коли екстрені відключення, там нема про що говорити, це очевидно. Ні. От коли навіть ті постійні. У мене вчора було 3 екстрених відключення. Так вчора вони і були. Ні, так вчора ніяких претензій. Крім графіку. Ні, так. Тобто по графіку це само собою, а екстрені були само собою. А наскільки довго? Через те, ну, вчора було 2,5 години світло в денний період часу, і увечері, мені здається, що 3 години. Ну, давайте без уточнення, а в якому районі ви живете? Я маю Печерську. А, в Печерському районі така трешатина? Уявіть собі. Друзі, це, до речі, до питання, о, до речі, теж, повертаючись до питання російських наративів, один це з найголовніших тим. Це повертаючись до питання Одеси, що не тільки Одеса, звісно, страждає. Ні, ну просто, а тим, хто особливо, я не знаю, подивиться наше відео там на каналі, чи там на Ютубі з Одеси, ребятки, а ви подивіться, як у Львові зі світлом. Ви багато нового для себе відкриєте, повірте, в Одесі набагато краще зі світлом, ніж у Львові. Єдине, що там західний кордон ближче, але повірте, західного кордону електрику так просто ти теж не візьмеш. Там теж треба ставити трансформатор, куди може прилетіти якась
Тому справа в тому, що я дуже сподіваюся, що влада, знаючи, що буде, і передбачаючи те, що буде, от в мене немає зараз документів, але я дуже сподіваюся, що ми заздалегідь повідомили наших партнерів західних, що нам надо енергію, що нам треба якісь блоки на відновлення енергетичних оцих всіх підстанцій і так далі. Тому що там насправді дуже мало треба якихось проводити маніпуляцій. Ти приїжджаєш, блок ставиш, і воно, в принципі, далі працює. Тобто там не треба якісь архітектурні ізлішества, як кажуть, створювати чи ще щось. А я дуже сподіваюся, що вони це зробили, що ці заявки є. Ну, вскриття покаже, як кажуть, в таких випадках. Ладно, ну то таке, друзі. Єдине, що я вас ще раз, от мене постійно ж там всюди питають, що ви можете порадити? Ребята, я не керівник Укренерго, не міністр, там і так далі. Я свою пораду вам даю одну тільки постійно. Сподіватися на краще і мати резервний план Б, що ви будете робити, умовно, от у вас 4-5-6 днів нема світла, тепла. Так, що ви робите? Каналізація. От що ви робите? От розплануєте свої дії, от і все. Якщо ви це, маєте, це якраз ок. Це якраз те, що ви кажете, це до відповідального суспільства. Угу. Питання до відповідального, що ти маєш теж взяти відповідальність за своє життя. Ну, а як по-іншому? Ну, типу, ні, при всій повазі, ну, ти ж своє життя. Ну, в нас ж чому такі реакції відбуваються? Тому що дуже багато хто хоче перекласти, ну, знаючи ситуацію, але хай дядя Вася чи дядя Петя вирішить за тебе, що ти будеш робити у випадку плану Б. Ну, знаєте, після 24 лютого це досить дивно, вам не здається? Ну, дуже хочеться, щоб суспільство все-таки росло, а не залишалося дитинкою. Добре, ну тоді у мене до вас таке питання. Ви завжди знаєте всяких там інсайдів, якихось таємних опитувань і так далі. Пан Віктор, повірте, знає ці речі. Середня температура по палаті, по суспільству, що українці зараз от відчувають, думають от по опитуваннях якихось всьому? Тобто, чи змінилися якісь наші устремління за останні кілька місяців? Що то помінялось? Ні, ми віримо в перемогу, не віримо і так далі. Я думаю, що зараз просто суспільство переходить такий в стан трохи апатії. Через оцей весь двіж? Через світло, звичайно. Потім природньо. Ми зайшли в таку зиму-осінь, чи осінь-зиму. Навіть я написав, коли вперше от випав сніг у Києві, мені це нагадало от той перший день 24 лютого. Я кажу, таке внутрішнє було відчуття, що не було ні весни, ні літа, ні осені. Що от суцільно 24 лютого. Але ну так я дуже хочу, щоб ми всі прорвалися, і ми прорвемося, звичайно. Але от така меланхолія, я думаю, що зараз дуже у багатьох є превалюючим таким почуттям. Принаймні, це говорять ті психологи, з якими там журналісти нашого видання спілкувалися. Угу. От що стосується опитувань, я не знаю, яке зараз опитування. Я зараз слідкував навпаки за опитування, які відбуваються в русській глибинці. От і там дуже цікаві процеси насправді. Давайте про це поговоримо. Тому що у Русні? Того, що там із 70%, які нібито підтримують ще досі війну, десь близько 40% вже почали хитатися. І це такі цікаві тенденції, це нам дуже, якби, дуже класно чути, але тим не менше, от ці люди поділилися на такі різні кластери, 30 все-таки відсотків такі залізно-бетонні, які ще й вимагають ну, як більшої агресивності, да, по відношенню до України. Але 40 починають вже хитатися, і на це повпливала мобілізація, звичайно. На це повпливало те, що вони бачать, що Путін веде кудись не туди, плюс економіка. Уже починає Росія зіштовхуватись з економічними труднощами. І я думаю, що після 5 грудня, коли буде ембарго на нафту, вони відчуються ще більше. Ну, це ще десь півроку треба чекати. Ну, червень 23-го року. Червень 23-го року. Це всі писали експерти ще весна. Звичайно, ми з вами, до речі, про це говоримо. Да, да. От через те, я думаю, що оцей тренд, він є, він існує.
І якщо хитнеться от з цього болота 40%, почне хитатися в сторону противників війни, неважливо як, противники війни в будь-якому випадку, це може зламати ситуацію в середині Росії. Яким чином? Я думаю, що еліти почнуть замислюватись, як вони далі будуть, що їм далі робити. Насправді, ви згадайте мобілізацію. Деякі регіональні еліти, відчувши бунти, вони почали казати, що ми вже виконали плани з мобілізації, ми вже не будемо мобілізовувати і так далі. Чому це відбувається? Тому що російські еліти починають відчувати, що рано чи пізно це може, оцей сірник може запалати. Тим не менше, я думаю, на Росію скоро очікує велика мобілізація, наступний етап, тому що от цих от мобілізують з такою швидкістю, яких накидали, що, чесно кажучи, їм скоро треба буде нова порція м'яса. А якщо буде повна мобілізація, і її передбачають так дійсно на початок січня, так, і, можливо, навіть військовий стан в Росії, то я думаю, що це просто пришвидшить процеси, які відбуваються в Росії. Ну і, власне кажучи, добре, раз ми вже заговорили про Росію і їх там настрої, дивіться, тим не менше. Ну окей, але ж, да, хоча історія з мобілізованими, з мобіками так званими, що відбувається, дійсно це вже виходить ну, на стратегічну проблему російської армії, тому що ці мобіки фронт нормально не тримають, полон здаються, п'янствують, бунтують там і так далі. Наскільки але їх дуже багато. Ну їх дуже багато, да, це проблема факт. В тому, що їх дуже багато. Ну так, мене просто цікаво, розумієте, ну, це вічна наша тема, чи є в Україні, ну, тобто, наскільки взагалі, що нам робити з Росією, ну, тобто, уявіть собі, ну, навіть там починаються якісь процеси, якісь там революційні, ну, от, я не знаю, але Путін залишається при владі, чи Путіна по-любому прибирають, як ви думаєте? Я думаю, що цивілізований світ зрозумів, що з Путіним взагалі, в принципі, не можна вже вести мову. От реально для багатьох, от ми з вами, пам'ятаєте, говорили про потенційну зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Вона була вже, так. Да. Вона була. От дуже багато хто написали, що вона безрезультативна. А я вважаю, що вона, як мінімум, була результативна з кількох моментів. Перший момент. Вони не допустили сісти за стіл переговорів Путіна. Так. Те, що хоче Путін. Він хоче сидіти за столом, оцим столом, з трьома, ну, в трьох, і розписувати світ на трьох. Угу. Я вважаю, що оце приниження, що його не допускають до цього столу, для нього найбільш вразливе. Він цього більше боїться, ніж навіть там історії з фронту. От для нього це програш. Другий момент, на який є, там прозвучав, це ні ядерної зброї. Угу. Я вважаю, що це, якщо це прозвучало вже зі сторони Китаю, для Путіна це все одно є таким ричагом стримування. Більш того, сьогодні вже навіть читав кілька викладок, що дійсно от рівень ядерного удару чи загроза ядерного удару, вона відсунулася. Хоча ще там тижнів три тому вона була могла бути досить таки актуальна. Ну, це да, з іншого боку, вони там всі, звісно, порозказували, як вони хочуть міра, як все буде хорошо, але я не просто не вірю цій історії. Хоча добре, якщо вже на міжнародну ми вийшли історію, ми наскільки от з вашої точки зору могла бути тема участі Ірану в війні, іранських ракет в цій розмові. Тому що ж, бачите, там уже Ізраїль дуже жорстко почав виступати і прямо говорити, що якщо Ірану йдуть Росії йдуть іранські ракети, то й Україні йдуть ракети. Може, це теж була темою для розмови? Я чи думаю, ні? Що там дехто каже, що тема України там була 5% від загальної розмови в 3 години. Але я думаю, що вона була в більш ширшому контексті. Тобто це питання в тому, що Сполученим Штатам Америки є що запропонувати Китаю. А Росії немає що запропонувати Китаю, крім сировини. Вона і так вже її має. А вона де-факто має всі виходи. Тобто Росія в даному випадку поступово перетворюється із такої гігантської країни, на яку раніше всі звертали увагу, просто до сировинного придатка. Ну, бензоколонка, да?
як ми її звикли називати. І через те, от я читаю, знаєте, останнім часом читаю от всі ці дописи хороших русських, які розказують 250 аргументів, чого Росія не розсиплеться, що її треба зберігати як імперію, навіть якщо буде переворот, і якщо навіть прийдуть якісь хороші русські до влади, все одно це має бути от велика Росія, тому що вона велика. А я вважаю, що вони в цьому мають дуже багато бажання це зробити, а реальність буде зовсім інша. Ну, якби, в принципі, я з вами погоджуюсь з тої точки зору, що якщо подивитися на, от, на те, що зараз відбувається, то це все одно, ну, розумні люди просто, якщо щось працює, вони це повторюють. Тому, в принципі, я не скажу, що це повторення історії там 80-х років, це не зовсім те. Але, ну, певна схема, тобто, дивіться, дуже, насправді, не потрібна Росії війна чи Радянському Союзу, куди вона втягується. Причому теж думає, що це буде маленька спеціальна воєнна операція, яка поступово перетворюється в гігантську проблему, із якої вийти з перемогою не можна. При цьому вона тримає цю війну. Потім починається історія з нафтою. Ну, там просто нафту демпінгнули, тут просто російську нафту заборонять. Ну, і, як би, от результат на обличчі. Тобто, я так розумію, що далі... От... Але, от тут головне питання, знову ж таки, до якого ми постійно з вами повертаємося в розмові. Як Захід бачить Росію? Тобто, видно, що вони не хочуть вже з нею мати справу. Але що далі? Я думаю, що у Заходу немає, або ми про це ще не знаємо, одного конкретного плану. Я думаю, що є кілька планів, що вони розробляють їх. Зрозуміло, от я спілкуюся там з якимись представниками, які представляють так звані малі народи чи народності Росії, які теж ну, не мають там, умовно кажучи, великого авторитету, ну, скажімо, не мають авторитету, але вони є носіями от такої ідеї про самостійність, про самовизначення і так далі. І от вони кажуть, так, у нас очевидно, що за відділенням цих певних територій можуть стояти еліти, які зараз при владі, які зрозуміють, що їм буде вигідно відділитися, щоб, а, не платити за те, що вони натворили в Україні, щоб не повертати оці репарації. Щоб їм буде... зрозуміліше, що вони тримають регіон з своєю ресурсною базою. Вчора, до речі, почув такі цікаві цифри, що, наприклад, от в Туві 88% населення топить дровами. Угу. Ну, от це про щось говорить. Тобто, країна, яка видобуває різних ресурсів енергетичних на мільярди, на сотні мільярдів в рік, не може забезпечити власне населення. Та населення їм тому це якраз. І через те я кажу, що якщо погратися от на таких настроях, от, це знову ж таки питання, мені здається, часу і деяких, ну, тобто, коли ми прийдемо до перемоги, то я думаю, що дуже багато зміниться взагалі всередині відчуття всередині Росії. Вони не будуть, вони навпаки будуть себе не хотіти асоціювати з нацією, яка програла війну. І от тоді, мені здається, і башкири, і там Башкорстан, і Тува, і хто там ще, вони всі захочуть сепаруватися. Я дуже хочу подивитися, що буде з Кадировим. Він буде перший, хто оголосить незалежність, да? Від Росії. Я не виключаю. І я думаю, що цей варіант, він прораховується, в тому числі Сполученими Штатами Америки, і він і теж не дуже до вподоби. Ну, да, складне, звісно, питання. От уявіть, а от уявіть собі, друзі, да? От Кадиров починає розвал Росії. Як нам до нього ставитися? Поки не? Що на даному етапі Кадиров і Пригожин, я думаю, що складають особисту армію Путіна для того, щоб, не дай Боже, почнуться заворушення і які-небудь внутрішні війська чи там поліція почне ставати на сторону народу, то щоб йому було ким відбиватися. От в мене таке відчуття.
Ну і не можу не задати традиційне питання, на що розраховує Буйло? Тобто, що я розумію, там, ну, знову ж таки, ми з вами перед ефіром говорили, що всяка русня там розказує по поводу того, що там Путін уже розуміє, що він проіграв, нічого не розуміє. Він не розуміє. Він, по-перше, він впевнений, що ця зима, йому, для нього зима – це козир, який він буде витягувати. Тобто, він хоче за цю зиму, по-перше, заморозити Україну. Угу. Якщо Європа не вийшла, І друге, це просто вбити клин всередині Європи, щоб союзники розсварилися. Це дві зараз стратегії, які існують. Тому він, враховуючи те, що він вкидає в це гроші, особливо зараз в Європі, це означає, що він абсолютно ще переконаний, що війна не програна і він може її виграти. Ну, це просто, щоб ви не були сильно оптимістичними з тієї точки зору. А, до речі, от з вашої точки зору, з того, що ви відслідковуєте, чи помітила стандартна російська біомаса кількість втрат? Чи ще поки що абсолютно не прийшло розуміння? Ви знаєте, вони там починають на Уралах уже малювати оцих своїх героїв, які за священною війною за Отечество. Але мені здається, що в Росії все-таки немає цього ще відчуття, що втрат дуже багато. По-перше, приховується статистика. По-друге, от дуже іде, наскільки я знаю, велика робота ФСБ із батьками синів, які загинули. І там пресують конкретно людей, причому, що якщо раніше пам'ятаєте, розповідали, що за вбитих синів давали там лади і якісь продукти, то зараз намагаються взагалі нічого не дати. І, власне, все роблять там бюрократизовано, все настільки, щоб навпаки ці люди не отримали взагалі нічого. Особливо це стосується тих солдат, які так звано пропали безвісти. Ні, ну це понятно. Тут так воно так завжди було і буде. Але що, типу, офіційно загиблим, вони що, спеціально підіграють, ну, підігрівають ситуацію? Я щось логіки не розумію. Я думаю, що проблема починається з коштів. І реально, поки що Росія, ну, вибачте мене, навіть виготовити там чергову порцію ракет, яка має полетіти на Україну, там, умовно кажучи, через тиждень, тху-тху-тху, так? Полетить, звісно. Це мільйони доларів, які вони повинні зараз вгахати в це. Мільярди доларів, де-факто. От замість того, щоб ці гроші пустити на компенсації для людей, звичайно, що вони на перше місце будуть ставити виробництво ракет. Ні, це я розумію, але, ну, типу, ну, якби, дивіться, вже перші з'явилися історії, причому вони вже публічно російські, це, от, насправді, для мене найоптимістичніше, комітети солдатських матерей нарешті знову стало з'являтися. Угу. Це, ми пам'ятаємо, Перша Чеченська війна і так далі. До речі, те, чого не було, коли гинули контрактники. Що на контрактника всім було на Ну, опять же, контрактність якогось узвіздюйська. Боже, ну, він не так здохне в 40 років. А так хоч, ну, хоч користь якась від нього буде. Ну, ну, знову ж таки, людина підписала контракт, вона розуміла, на що вона йде. Ну, так. А от тут вже, коли мобіки, то все-таки там, верніть наших мужей і так далі. І ще й загиблим не платять? Ну, типу, це взагалі якийсь треш. В чому смисл, не розумію. Це якась уже Перша світова прямо тоді вже. От прям... Ну, я думаю, що коли вони оголосять про мобілізацію ще 2 мільйонів, як передбачається у січні. Саме 2 мільйонів? Ну, вже кажуть про 2 мільйони. То я думаю, що грошей взагалі, в принципі, пришлення... А зачем їм так багато? Що вони з ними збираються робити? Всіх кинути в зерграш на наш наступ? Я не уявляю, як вони їх збираються підготувати. А де вони їх будуть зберігати? Хоча кажуть, що й не готують. От, в принципі, їх не готують. Ну, не скажіть, готують. Когось готують, когось разом на обої. Да. Але, в принципі, було ж дуже багато фактів, коли людей там на 3-й, 4-й, 5-й день відправляли на передову. А зачем їм 2 мільйони? Щоб що? Ну, кількістю. Так не працюєш, ну от уже ж видно. Ну от уже ж 2 місяці, от вони кількістю намагаються нас закидувати м'ясом. Ну ще значить не такою кількістю. Путін вважає, що якщо ще більше, то буде... Тоді ефект буде. Ну, ефект такий, що їх зараз кидають на Сватово-Креміно, а українська армія дуже повільно, але просувається вперед.
їх кидали під Херсон, українська армія просувається вперед. Їх кидають на Бахмут, ну там люд, там Верден, вважаєте, просто, але при цьому, ну, і я вже давно не можу ці фотографії показувати ніде, бо одразу прилетить бан, але повірте, ці поля, це тупо поля смерті, реально, там просто так, я думав, що таке вже залишилося в минулому, що такого не може бути в Європі після 45-го року. Може. І смисл. Ну, Карча, знову ж таки, ви, напевно, праві. Ну, і, напевно, Путін, да. Путін зробив дуже велику помилку, яку він, очевидно, зараз єдине, що він усвідомлює, що він пішов в сторону Києва. Якби він всі ці війська зосередив на Донецькому, Луганському напрямку, то я думаю, що за отой конкретний час він би міг там вийти на кордони областей. Вийти на кордони областей, забрати Херсонську область. Ну, тобто він розтягнув лінію фронту, і це багато хто зараз пише, що це перша, найголовніша стратегічна помилка. І коли він зараз про 2 мільйони, ну я не знаю, може він планує їх переправити на Білорусі і так само на обої відправити там зі сторони Луцька чи Житомира. Чи в сторону Рівненської АЕС, щоб її обстрілювати. Ну, бо я, чесно кажучи, думаю, що найголовніше їх план – це все одно нас заморозити. Але побачимо, друзі, побачимо. В общем, зима скучна і не буде. Це однозначно. Можна в цьому не сумніватися. Тому, друзі, ще раз підкреслюю. Моя велика порада – це от висновок найголовнішої бесіди з паном Віктором. Майте свій план «Б». Це не означає, що вам треба кудись тікати. Це не означає, що там всі умруть. Це означає просто, щоб ви знали, що ви будете робити, якщо. Якщо це, якщо це, якщо це. Бо якщо у нас президент Зеленський любить казати про Ізраїль, то от Ізраїль – це в першу чергу планування. Коли на кожен випадок будь-якої х**ки дістається пакет, і по ньому люди діють і розуміють, що буде відбуватися. Віктор Шлінчак, шеф-редактор Главком. Підписуйтесь на сторінки і на Віктора, і на його видання. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.